Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком ви людина, яка правильно розуміє Боже Слово. Ви звертаєте увагу на біблійні ключі в тексті, щоб дійти правильного висновку. Ви згодні з об'явленням письма. А це означає що ви маєте прийти до розуміння біблійної культури, яку відкриває Боже Слово. Ви не повинні допускати речі, які мають велику значимість, і які занадто часто люди ігнорують або просто не розуміють їхнє справжнє значення. Що ж, із цими словами візьміть свою Біблію, сподіваюся, ви знаєте, що ми зараз вивчаємо книгу Рут історія Рути фантастична. В книзі лише чотири розділи, але яке в ній потужне об'явлення від Бога відносно відкуплення? Ми бачили, як у неслухняності родина покинула Ізраїлеву землю, і ми бачимо, що на них прийшов Божий суд. Прийшла Божа дисципліна. Але тепер Ноомі. Мати сімейства повернулася до юдеї, і з нею ця молода жінка Моавітянка її невістка. І ця родина зіткнулася зі смертю через Божий суд над непокірливими над тими, хто бунтував проти його істини. але Рут, ця молода жінка Моавітянка, навчилася духовної істини від цієї родини. І вона прийшла до віри в Ізраїлевого бога минулого тижня. Ми натрапили на це потужне твердження, коли Рут сказала своїй свекрусі, «Не руйнуй мене духовно, емоційно кажучи мені повернутися додому моєї матері. Бо сказала вона: твій народ. Це мій народ і твій Бог, мій бог, Рут Дійшла висновку, що Ізраїлів Бог, єдиний справжній Бог, і ось важлива річ. Її життя відображало її віру. а з вами так само. Ви приймаєте такі рішення, що люди бачать Ви прийняли це рішення через вашу віру в Боже Слово ваше бажання підкорятися Богові, ваше бажання перетворювати біблійну істину надію, знаючи, що тільки коли ми слухняні Божому Слову, ми здобудемо Боже забезпечення, Його благословіння тільки тоді ми переживатимемо любов, яку він завжди мав до нас, але ми не були здатні переживати її і триматися за неї. Наприкінці першого розділу ми знаходимо щось дуже інформативне. Ми довідалися, що Ноомі та Рут прийшли до Віфлеєму в дуже особливий час. Подивіться разом зі мною, будь ласка, останні твердження першого розділу. Ми читаємо і прийшли вони до Бейт-Лехем, до Віфлеєму, на початку жнив ячменю. Що це каже нам? Бо я, дивлячись на це, бачу велике значення. Чому? Бо це особливий день на Івриті. Початок жнив ячменя має назву решіт і ми можемо прочитати про це в книзі Левит Цефер Ваїкра, Книга Левит, 23 розділ. Чи знаєте ви про це? І що ще? Ми можемо прочитати про цей самий день, який починає жнива ячменю в апостола Павла, в 15 розділі першого послання до Коринтян. Я сподіваюся, ви знаєте, що цей розділ дуже значимий, бо 15-й розділ каже про Воскресіння Месії: день, який починає жнива ячменю, це день Воскресіння. Тобто саме цього дня Месія Воскрес із мертвих. І цей день дуже значимий, бо це день життя, адже з Воскресінням Месії смерть була переможена, гріх був знищений, і перемога стала реальністю. І через віру в Месію Єшуа, тобто в Ісуса Христа через віру в Нього ми приєднуємося до цієї перемоги, і побачити, як Бог діє не лише в майбутньому, в Божому царстві, а й в нашому житті сьогодні. з моменту, коли ми ввірували, ми починаємо вправлятися в вірі і можемо переживати Божу дію в нашому житті. Саме це й станеться в другому розділі. отже, вони прийшли до цього міста. Юдейського віфлеєму міста надії, міста очікування месії. Вони прийшли туди на початку свята жнив ячменю, і ми знаємо, що саме цього дня месія воскрес із мертвих це починає семиденний період а число сім пов'язане з освяченням пов'язане з цілями Бога і ця родина пристане до Божих цілей. Як це мудро. І я сподіваюся, що ви теж пристали до Божих цілей. Що ж, продовжимо. І подивіться, будь ласка, другий розділ. Книга Рут другий розділ. Ми тут читаємо. А Наомі мала родича. Це слово унікальне, це незвичайне слово родич. Це той, кого вона знає, той, хто відомий, і це слово відомий має значення, бо вона знає, що він за людина. Хоча він і згаданий тут, відразу після того, як вони ввійшли до міста, Зауважте, Ноомі не зрозуміє цього зв'язку. Чому він там? Що він зробить, зрозуміє набагато пізніше, яке тут послання для нас? Дуже просте, Бог уже діє. Він уже починає діяти, спрямовувати події в цій родині для того, щоб вони відчули благословіння. Вони не знають, вони цього не бачать, але знаєте, хто це почав? Рут? Коли вона сказала, я пристану до своєї свекрухи, Пам'ятаєте, ми казали про це слово пристати? Триматися зазвичай цим словом позначається слухняність історії, коли людина тримається Божого Слова і застосовує його в своєму житті саме цей робить Рут. ви спитаєте, а де ж це в тексті? Ми до цього прийдемо. Знову подивіться перший вірш другого розділу: а Ноомі мала родича свого чоловіка, і зверніть увагу, що сказано про цього родича, про цю людину, «Іж Гібор хаїл». Що це означає? Сильна людина доблесті, тобто той, хто покірний Богові, той, хто живе вірою, той, хто застосовує біблійну істину до свого життя? І це слово Іжгібор, людина, сильна людина, гібор можна перекласти як герой. І що це означає? Рятівник, і ми бачимо цей вислів Іжгібор Хаїл. Воно стосується порятунку або концепції відкуплення. Між відкупленням та порятунком тісний взаємозв'язок. Ми читаємо з Елі Мелехового роду, а ім'я йому боас. Це ім'я Боас важливе. Чому? Цей термін утворений з двох єврейських слів прийменника, який означає в або з. І потім слово ос, тобто сила. Отже, ця людина діє силою або в силі, а звідки він бере цю силу? Дуже просто з Божого слова застосовуючи істину письма до свого життя, він одержує доступ до до самої Божої сили в його житті. Щоб робити великі речі. А що це за великі речі? Божа воля. Коли востаннє ви молилися і казали, о Боже, забезпеч мене цим, дай мені те, зроби це, щоб я міг бути слухняним твоїм бажанням, щоб мені брати участь у твоїй волі. Суть віри в перемозі, а не в досягненні того, чого ви хочете досягти. Розумієте, ось яка сьогодні проблема. Забагато стало лжевчень, які стверджують, Бог хоче виконати ваші мрії зовсім ні. Він хоче, щоб ви скорилися йому, слухалися його, і виконували його цілі. Ось коли приходить помазання. Коли ви кажете Богові так, це зробив Боаз, і це робить Рут. І ми побачимо, що ця жінка, хоча вона й моавітянка, коли вона каже, ні, я буду послідовницею Ізраїлевого Бога. я буду частиною народу Божого заповіду. Коли вона це сказала, вже не мали значення її спадщина, національність, етнос. Бог на все це не дивиться. Він приводить нас через віру в народ заповіту. Він зробив це для Рути, зробить і для вас. Дивіться, що тут сказано. Другий вірш. І сказала моавічанка Рут до Ноомі. Піду ну я на поле. І зауважте, що вона каже далі. І назбираю. Це спосіб збору врожаю, збирання. Вона каже. І назбираю колося за тим, у кого в очах знайду милість, що вона робить, використовує істину письма. Ди чому в торі є заповідь? кожен має залишати беот на полі межі. дехто каже кути, але про це треба думати як про раму. Ми всі знаємо, що таке картина. Ми знаємо, що картина, твір живопису, вставлений в раму Ось що таке пеот. йдеться про те, щоб залишати межі поля. якої ширини межі, кожен визначає сам. ви можете бути щедрим, багатим на дар. Межа може бути дуже вузькою або дуже широкою кожен сам вирішує Якщо хочете бути благословінням, залишайте багато. Хочете бути скупим, не залишайте багато. Це міцва, лело шар, Тобто міцва де заповідь не визначає розмір. Руд знає, що там залишають зерно для бідних та нужденних. і ще ось що. Колосся, яке впало під час жнив. Ти не підбираєш Залишаєш для прибульця, для вдови, для сироти, для нужденного. Вона це знає. А звідки вона знає це? хтось дав їй настанови. Рут прийшла до Ізраїлевої країни, і що вона робить? Вона робить у точності те, що Бог навчив робити єврейський народ, Бо для Ізраїля. Тора не набула чинності в усій повноті, доки вони не перетнули річку Йордан з місця поруч із Моавом. доки не війшли на ізраїлеву землю. І саме тоді Тора стала обов'язковою для ізраїлевих синів. Те саме ми бачимо з Рут. Рут залишає Моав переходить річку Йордан приходить до віфлеєму і що Ми знаємо. вона починає застосовувати істину Тори, йде і підбирає колосся. Вона збирає врожай, але не той, що на полі, тільки з мешта те, що впало на землю. Знову подивіться другий вірш. Вона робить це і каже своїй свекрусі я робитиму це після того, як знайду милість або благодать в його очах, на полі того, хто дозволить мені. Що це означає того, хто дотримує тори? Вона конкретно шукає землевласника, який дотримує тори, який практикує те, що каже Боже Слово, що велить Боже Слово. І вона каже, Я хочу знайти в нього милість. Я хочу. І слово тут також може бути пов'язане з благодаттю, щоб мені знайти милість та благодать через цю людину, яка застосовує Божі заповіді до свого життя. І що каже Ноомі? подивіться кінець другого вірша. Вона каже їй: Іди, моя дочко, і тут. Також зміна вона не називає її невісткою. Рут стала її дочкою. Це свідчить про близькі взаємини між Ноомі та її невісткою. Рут. третій вірш. І пішла вона і прийшла та збирала за жінцями». Що вона робить? Вона йде за жінцями. і як я казав, усе, що падає на землю, жінцями не підбирається, а залишається для прибульця. Бідного, знедоленого для сироти, для вдови Рут робить у точності, як боже слово дозволяє і навчає. вона використовує і ось ключовий момент: вона використовує істину тори для того, щоб одержати забезпечення для підтримки життя, задоволення фізичних потреб. Вона застосовує Боже навчання і тепер удержує результат. Отже, вона пішла і прийшла. Подивіться третій вірш. Та й збирала за женцями і зверніть увагу на те, що тут сказано. креха». це означає і сталася з нею її подія. Яке прекрасне твердження знов таки, часто Ми просто пропускаємо і не бачимо значимості. цей вислів пов'язаний з мікре. З тим, що сталося з подією, воно рідко використовується в письмі, але коли з'являється, воно дуже значиме. пам'ятаєте Елієзера, Він пішов шукати дружину Іцхакові ісакові і молився богові щоб це сталося для нього. Так і сталося. Кілька разів у письмі це слово використовується для позначення події. І Завжди йдеться про Боже передбачення. Бог дивовижним чином діє для того, щоб здійснилася його воля, його цілі через життя людини. Отже, нам треба бажати, щоб цей момент. Ця подія сталася. Однак відбувається вона тільки коли ми слухняні Божій волі. Ми не можемо просто сказати Богові. Я хочу мого моменту, хочу моєї події, дай її мені, я її заслужив. Так не відбувається. І це неправильне вчення. Ні, коли ж така подія відбувається в нашому житті, коли ми починаємо ходити в вірі. Коли починаємо демонструвати Боже Слово, коли ми починаємо застосовувати Божі заповіді, до свого життя так і чинить руд, і Бог щось робив. Бог діяв і спрямовував її для того, щоб вона могла прийти в правильне місце. Чому я це кажу? подивіться середину третього вірша. Ми читаємо а припадок. Навів її на ділянку поля Боаза, і ми довідуємося, що Боаз – член родини. І тут є заповідь. Що за заповідь? На івриті вона має назву єбуміктайп українською. Це тип шлюбу, унікальний тип. Ми розглянемо його пізніше, але дозвольте мені дати пояснення. прочитайте якось 25-й розділ книги повторення закону. Там спочатку розділу є заповідь. У ній сказано якщо брати живуть разом, термін брат може бути розширений на «родича». і один з них помре, не маючи в себе сина, спадкоємця, адежневер її має ввійти до неї і взяти її собі за дружину і жити з нею. Тобто взяти собі його дружину, взяти собі дружину померлого щоб був спадкоємець, щоб ім'я його не стерлося в Ізраїлі. це має назву Єбум і це означає, ця фраза свідчить про те, щоб взяти братову за дружину. але це унікальний шлюб тільки для мети народження спадкоємця. І це фігуруватиме дуже значно. Насправді, Бог використовує це і не лише тут у книзі Рут, але також і в книзі буття прикладі з дуже вірною жінкою на ім'я Тамара. пам'ятаєте Тамару? вона була невісткою Юди. Сини Юди були непокірливими, і вони померли. один з них мав одружитися з нею для цієї мети. Але відмовився. Він ніби погодився, але без покори. і Бог убив його. Оскільки Юда виявив неслухняність, Тамара влаштувала так, що стала вагітною від Юди для того, щоб виконати цю заповідь з любові. З присвяти своєму померлому чоловікові зі слухняності Божому Слову. Бог це використовував. Ми до цього повернемося пізніше, в четвертому розділі. Бог використовував це, щоб Месія прийшов у цей світ. Він використовував міцву оцю цю саму заповідь, названу Єбум. цей унікальний шлюб для того, щоб Месія прийшов у світ, він міг би прийти інакше, але Бог обрав, щоб він прийшов саме так. Подивіться ще раз. А припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з еліме роду. Це щоб сказати нам, вона зустрінеться з членом родини, який виконає цю заповідь. Переходимо до четвертого вірша. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боас та й сказав до жінців, Господь з вами. І я б підкреслив це місце письма Хащем і Мехем. Господь з вами. Цей вислів і мехем з вами дуже схожий на інший вислів. Іману. Що таке «іману»? з нами? Якщо ми додамо ім'я Бога Ел, одержимо «Іммануел», Бог з нами. і цей вислів з дуже важливий у письмі. Він стосується відкуплення. Наприклад, у книзі суддів, ви пам'ятаєте Гедеона? Господній ангел явився йому і сказав. «Господь з тобою що це означає? наближається відкуплення. Ти переживеш відкуплення. отже, боас каже тут перше, що він каже: Господь з вами. це приносить у текст акцент на відкупленні цю концепцію. А вони відказали йому Подивіться кінець четвертого вірша ізвері івреха хахашем нехай поблагословить тебе, Господь. Цей вислів дуже інформативний. Чому це? Бо мета відкуплення в тому, щоб ми відчули Боже благословіння. Хочу сказати це знову. Мета відкуплення розумієте, Бог благословляючий Бог. Він радіє, коли забезпечує нас. Він хоче, щоб ми були приймачами того, що він має для нас, але шлях, яким ми одержуємо його забезпечення через відкуплення, якщо ми не пережили відкуплення, то не можемо переживати Божі благословіння. Тож письмо складене щоб навчити нас цього. і сказав боас до слуги свого поставленого над жінцями Чия це дівчина? Кому вона належить? Якби вона була звичайною робітницею тоді вона була б однією з тих молодих жінок, які працювали в цьому маєтку на фермі. прибульців там не було. Якщо тільки не за заповідю, і то це робили переважно чоловіки. Що ми бачимо, Боаз звернув увагу на цей незвичайний факт. І дивіться, і відповів той слуга поставлений над жінцями, і сказав дівчина Моавітянка. Вона що вернулася з Ноомі з Моавських піль. Вочевидь, вона спитала дозволу це робити. Їй дозволили, і вона сказала, хто вона така. вона муавітянка, яка прийшла з Ноомі своєю свекрухою. Сьомий вірш А вона сказала: Нехай я збиратиму та назбираю між снопами та жінцями». І прийшла вона і стала від самого ранку і аж до тепер. а вдома вона була мало. це свідчить про те, що вона старанно працювала, виконуючи Божу заповідь щоб збирати те, що залишилося, що впало на межі поля. щоб одержати забезпечення То що бачить Боас? Він бачить жінку поганку. Яка використовує тору для забезпечення щоб бути благословінням не лише для себе, а й для своєї свекрухи літньої жінки Ноомі. Подивіться на реакцію Буаза він лає її. каже, що тора тільки для євреїв, іди назад до Моаву. не роби такі речі. Вони не для тебе. ні, подивіться восьмий вірш. і сказав Боас до Рут, ото чуєш, дочко моя. Не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси. І так, пристань до моїх дівчат. Ці молоді жінки на полі перебувають під захистом буаза. і він каже: як бачите, він називає її «дочко моя. це термін любові емоцій у найчистішому сенсі. він хоче забезпечувати її. він поводиться з нею. З цією жінкою поганкою, як як із членом своєї родини, як із своєю дочкою. Вона приєднана до цієї групи молодих жінок, які перебувають під захистом буаза, оскільки вони його служниці. Це зроблено для того, щоб нічого не зашкодило їй. бо для самотньої молодої жінки був ризик. Ми це побачимо. Що, оскільки вона серед чоловіків могло статися, не дай Боже щось негарне. отже, Боас каже, не ходи ні в яке інше місце. Я хочу, щоб ти залишалася тут, дочко моя. Яке сильне слово свідчення? він продовжує і каже: доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. а як спрагнеш, то підеш до начин та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги. що означає, я також забезпечу тебе й водою. тобі не доведеться черпати. Ти просто одержиш її. Чому він це робить? Бо він побачив жінку, слухняну Божому Слову. Коли ми слухняні Богові, є благословіння. Це сильне твердження. Воно відкриває істину для життя кожного з нас. Але запитання, чи будете ви досить мудрими, щоб застосовувати це до свого життя, чи будете слухняними Божому Слову, чи ні? На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїль!